виставка однієї композиції. Народний художник України святкує своє 80-річчя. Із нагоди ювілею маестро гунтового скла запрошує на експозицію своїх робіт та доробків молодих талантів у залах Національного музею імені Андрея Шептицького. У рамках святкування також відзначать найталановитіших художників-скелярів. А переможець премії безкоштовно поїде до китайського містечка Нінгбо на міжнародну конференцію. На відкритті виставки побували і наші журналісти. У залах музею Андрея Шептицького ніде й яблуку впасти. Львів'яни прийшли вітати Андрія Бокотея з 80-річчям. Твори академіка давно вийшли на міжнародний рівень. З його ім'ям пов'язують розвиток сучасного світового руху в художньому склі. Уже понад три десятки років роботи видатного львівського майстра гутного скла є бажаними гостями у найкращих світових галереях. Але святкувати свій ювілей скляр вирішив у Львові, подарувавши своїм шанувальникам ще одну експозицію під назвою «Виставка однієї композиції». Я виносив цю ідею давно, приблизно з початку 90-х років. А у мене була попередня композиція невеличка, така десь коло метра. А тепер я все життя мріяв, щоб щось більш монументальне у склі зробити. Ну і тепер прийшла черга, щоб я дозрів як плід і зробив. У такий особливий для митця день він представив свої творіння на релігійну тематику. Виставка починається з євхаристійної чаші. Наступні експонати розгортають релігійну тему і на завершення – тайна вечеря зі скла. Відтак, відвідувачі показу мали змогу не тільки насолодитися витворами мистецтва, але й замислитись про вічне. Це виставка, яку треба подивитися, продумати, осмислити, але вже хочу сказати, що надзвичайно цікава, глибока, філософська. Ще один сюрприз для присутніх. У цей день заснували першу премію професора Андрія Бокотея для молодих художників-скелярів. Нагородження переможця відбулось під час відкриття виставки. Ним став Кирило Білан. Дуже вдячний. Хотів би привітати пана Андрія з днем народження і побажати, щоб ще було багато-багато таких можливостей працювати творчо. Конкурсні роботи переможців увійдуть до колекції музею скла в Нінгбо. Також хлопцю подарували подорож до Китаю та участь у міжнародній конференції художників-скелярів. Юлія Янішевська, Юрій Кісь. Правда тут.